На сцене представители украинской культуры, ансамбль украинской народной песни «Господарочка», руководитель Леонид Коваленко и фольклорно-этнографическая группа «Червона Калина», руководитель Евдокия Примакова. Ой, лопнула брошка коло барила, дівчина козака криче вкурила. Ой, думалася, передумалася, отор голову бере, що далеко він живе. Очі як се хата не заметеная, очі як се дівчина не заплетеная. Ой, думалася, передумалася, отор голову бере, що далеко він живе. Очі як се хата не заробленая, очі як се дівчина не зарученая. Ой, думалася, передумалася, отор голову бере, що далеко він живе. Ой, лопнула брошку ладіжечки, дівчата мої сироїжечки, посолив би я вас, нема діжечки.